Ваша кішка вперше завагітніла, і ви не знаєте, що з нею робити. Сьогодні я розповім, як правильно доглядати за такою кішкою. Проблема. Кішка вагітна. Скільки триває вагітність? Що робити під час пологів? Чи можна чіпати новонароджених кошенят? Врешті-решт, як розпізнати вагітність кішки? На усі ці питання я сьогодні відповім. Питання перше. Як розпізнати? Неозброєним оком хазяїн тварини може розпізнати вагітність по поведінці, наприклад, частому сечовипусканні, нудоті зранку та набряку сосків. Так-так, симптоми схожі на людські. Але це не може 100% свідчити саме про вагітність. Схожі симптоми можуть говорити про відхилення у здоров'ї. Сказати точно може тільки ветеринар, причому не раніше, ніж на 21-й день після зачаття. Питання друге. Скільки триває? В середньому вагітність триває 2 місяці плюс-мінус 10 днів. Все залежить від породи. За рік кішка може народити до 3 разів, але це великий стрес для організму. Тож, якщо ви плануєте розводити кошенят, не треба знущатися над кішкою. Дайте їй відпочити. Питання третє. Як доглядати за вагітною? Насправді у цьому немає нічого складного. У кішок має бути постійний доступ до води та їжі. Не турбуйте її, але якщо вона сама до вас приходить, приділіть їй увагу. Можете навіть трохи погратися. Місце для пологів кішка обирає сама. Зазвичай воно подалі від сторонніх поглядів та денного світла. Найкращою вашою допомогою буде бездіяльність. Питання четверте. Що робити під час пологів? Частіше за все кішка здатна народити сама, і жодної допомоги вона не потребує. Тож не хвилюйтесь. Але якщо ви побачили, що відбувається щось дивне, наприклад, побачили кров, телефонуйте ветеринару. Це ненормально. Питання п'яте. Як доглядати після пологів? Так, я знаю, вам буде важко втриматись, але намагайтеся не заглядати у її тимчасову домівку. У ваших коротеньких загляданнях вона може побачити небезпеку і перенесе кошенят у несподіване місце. Ви навіть можете обшукати весь дім, але так їх і не знайти. Або вона навмисне покладе їх туди, де ви фізично не зможете їх дістати. Дуже часто у перші дні після пологів кішки відмовляються від їжі. Не хвилюйтесь, це нормально. Вона не хоче покидати свою малечу і турбується про неї. Трохи почекайте, і вона буде їсти.